Кожна людина має право на безпеку, і ніхто не має права її цього позбавити. Проблема домашнього насильства зараз, як ніколи, гостро постала у всьому світі. Зокрема, за статистикою, кожна п'ята українка є жертвою домашнього насильства. Сьогодні у столиці презентували IT-курси для жінок, котрі постраждали від домашнього насильства. Метою IT-курсів у рамках державного проекту «Трамплін до рівності» є розширення можливостей працевлаштування жінок, які постраждали від домашнього насильства. Детальніше про проект дивіться далі. Домашнє насильство – табуйована тема, що нарешті перестала бути замовчуваною в суспільстві. Протидія домашньому насильству є одним з ключових пріоритетів уряду влади. UNFPA та шведський уряд допомогли запровадити в Україні новий виток в питанні, що стосується протидії домашньому насильству. UNFPA Україна спільно з Офісом віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції презентують IT-курси для жінок, котрі постраждали від домашнього насильства. Сьогодні ми запускаємо новий інструмент не боротьби з домашнім насильством, а упередження і гарантування жінкам, які потенційно страждають від домашнього насильства, сексуального насильства, економічного, психологічного, здобути ще один інструмент незалежності. У світі активно спостерігається зменшення тенденції до гендерного розподілу професії. Втім, опитування українців показали, що 51% все ж таки вважає виховання дітей та прибирання жіночою справою, відповідно забираючи в жінки право вибору. На жаль, після такого розподілу ролей жінка нерідко може стикатися з різноманітними проявами домашнього насильства – економічного, психологічного, сексуального чи фізичного. Щороку в Україні гине майже 600 жінок внаслідок домашнього насильства, а кожна п'ята жінка стикалася з тією чи іншою формою насильства. IT-курси в рамках проєкту «Трамплін до рівності» є розширенням можливостей працевлаштування жінок, які постраждали від домашнього насильства. Представники IT-шкіл запевняють, що гендерного розподілу в професії немає. Жінки вдало опановують IT-спеціальності. Курси – чудова можливість позбавитися економічної залежності, вийти з кола того насильства, яке ви пережили. Немає значення, чоловік ви чи жінка, маєте ви досвід чи немає досвіду. Взагалі багато є міфів стосовно IT і цієї сфери, але жодного разу я не чув, що через те, що ви там жінка умовно, там чи чоловік навпаки, вас не взяли на роботу. Це Христина, майбутня учасниця IT-курсів. Жінка розповідає, що після народження дітей її подружнє життя з чоловіком стало зовсім в інших барвах. Замість любові та чарівної казки, що була на початку стосунків, прийшло психологічне насильство. І поряд вона побачила зовсім не того чоловіка. Для мене була дуже дивна реакція друзів, які були у нас удома. І коли відбувалися якісь там, скажімо, жахливі сцени, ну там, коли мені говорили там такі речі, що ти там ніхто, і ти там вона така, вона сяка, і друзі просто за цим мовчазно спостерігали. Зараз Христина налаштована на нове життя. Аби опанування нової професії для жінок пройшло вдало, у рамках проєкту подумали і про підтримку їх емоційного стану після перенесеного насилля. В них дійсно є додаткова потреба у психологічній підтримці. Тому цього разу, окрім саме навчальної програми, ми запровадили ще серію менторської підтримки та обов'язкової психологічної підтримки індивідуальної. Перша група з 200 учасниць розпочне навчання вже в травні і навчатиметься протягом 6 місяців. Серед ключових напрямків навчання – програмування різними мовами, тестування, веб-дизайн, проєктний менеджмент. Учасниці проєкту отримають не лише нові знання в сфері IT, а й консультації кар'єрних радників, які надаватимуть індивідуальну підтримку в процесі пошуку роботи. Аліна Гарюш та Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».